Вітаю вас, шановні підписники! Мене звати Анна Осипенко, я учениця Олени Осипенко. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як минув ваш попередній тиждень, що стало вашим основним усвідомленням та досягненням. Буду вдячна за ваші відповіді. Мій тиждень був продуктивним, основною подією якого став старт базового курсу навчання в нашій школі астрології. І в суботу вже був перший пробний урок. Продовження в кінці місяця. Тож, якщо ви пропустили початок, але давно хотіли приєднатися, ще є можливість стрибнути в останній вагон та записатися до 20 жовтня, переглянувши перший урок в записі. Окрім очного навчання в Києві, є ще можливість навчатися віддалено. Пишіть в коментарях ваші питання щодо навчання, і я з радістю відповім. В ніч з неділі 9 на понеділок 10 жовтня ми зустрічаємо важливу подію – повню. Традиційно вам про неї вже розповіла Олена Осипенко у своєму ролику. І після повні, з понеділка, місяць починає спадати, наближаючись до сонячного затемнення 25 жовтня, що є окремим випадком нового місяця та настає кожні півроку. Затемнення йдуть парами і утворюють так званий коридор затемнень, що вважається напруженим космічним періодом. Саме тому у попередньому прогнозі я підкреслювала, що для старту проєктів та важливих покупок варто обрати період до 21 жовтня. Тиждень розпочинається з понеділка, який зафарбований у фіолетовий. Цей колір означає, що день несприятливий для соціальної активності та покупок. Це через критичну 15-місячну добу, що триватиме до 18:40. Тут і далі час вказує за Києвом, та місяць без курсу, який розпочнеться о 17:04 і триватиме до кінця доби. Місяць без курсу – це найменш продуктивний час, коли ми стаємо розгублені, а наша концентрація на нулі. Тому варто бути в цей час максимально уважними при виконанні кропіткої роботи та на дорогах в ролі пішохода чи за кермом. Не плануйте на ці години відповідальних дзвінків і зустрічей, відправку важливих листів та роботу, що потребує особливої уважності, можливі помилки та прорахунки, які виявляться пізніше. В цей час не робіть дорогих покупок та не садіть рослин, результат не задовольнить вас. Загалом, всю активність ліпше відкласти. Замініть її духовними практиками, психотерапією, медитацією та молитвою за наших воїнів світла та українців в окупації та прифронтовій зоні. У вівторок, 11 жовтня, планета соціуму, контактів та мислення Меркурій перейде зі знаку Діви, яким управляє, в знак Терезів, де він вже був цього року до ретроградності. Управитель знаку Терезів – планета кохання та фінансів Венера, тому Меркурій потрапляє до неї в обитель. І Венера наділяє свого гостя гармонійністю, красою та прагненням у всьому знайти компроміс і вирішувати справи дипломатично. Таку програму ми отримаємо від Меркурія в Терезах на 2,5 тижні. Аналізуючи тиждень, ми завжди звертаємо увагу на транзит місяця знаками Зодіаку, які він змінює значно частіше Меркурія, а саме кожні 2-3 дні. В понеділок, 10 жовтня, місяць йтиме вогняним знаком Овна. Його енергія робить нас нетерплячими, дещо впертими, а в кращому випадку наполегливими. Ви можете відчувати бажання зробити все тут і відразу. Збільшується ймовірність розладу в стосунках. Щоб запобігти цьому, будьте стриманішими у спілкуванні з близькими. Головний біль в понеділок може застерігати нас від необдуманих дій. Корисно зайнятися фізичними вправами, але слід бути обережними, щоб не отримати травму. Бережіть очі і голову. Візит до стоматолога і перукаря теж краще перенести на інший час. Не вживайте у великих кількостях спиртні напої, чай, каву. Замініть їх чистою водою. Будьте обережні з вогнем, вибуховими речовинами, колючо-ріжучими предметами, а також на дорогах, як в ролі пішохода, так і в ролі водія. Не рекомендуються хірургічні втручання в ділянці голови. 11 жовтня на 2 доби місяць перейде в земний знак Тельця. В цей час збільшується схильність до обґрунтованості, розсудливості та неквапливості в поведінці. Проявиться ощадливість, інстинкт накопичення, уважне ставлення до своїх власних ресурсів, а також впертість, консерватизм, недовіра до всього нового, неперевіреного. Рекомендується зміцнювати своє соціальне і матеріальне становище, робити запаси, що особливо актуально в наш час. Попіклуйтеся про те, щоб у вашому домі була достатня кількість запасів їжі, води, медикаментів тощо. Сприятливою буде фізична робота із землею та рослинами.
можна використати цей час для покупки гарних, якісних і надійних речей для тривалого використання, наприклад, меблів. Використати для цього ліпше середу, 12 жовтня. Не рекомендуються справи, що вимагають швидкої реакції та кмітливості. Телець в нашому тілі відповідає за горло, ніс, вуха, шию, щитоподібну залозу, тож не рекомендуються хірургічні втручання в цих зонах. А ще зараз у холодну та сиру погоду особливо бережіть шию та вуха. В ніч з 12 на 13 жовтня розпочнеться місяць без курсу та триватиме до 8 ранку, після чого місяць перейде в повітряний знак близнюків. Продовжуватиметься даний транзит до 19.11-15 жовтня. Повільність, приземленість, терплячість та розсудливість тельця зміниться на швидку зміну настрою та мислення, поверхневість емоцій, метушливість, непосидючість близнюків. Поведінка активізується, з'явиться бажання братися за кілька справ відразу, а також більше рухатися та спілкуватися з людьми. Корисно зробити фізичні вправи на гнучкість для плечей та рук, особливо на свіжому повітрі. Весь період транзиту місяця близнюками не рекомендується для хірургічного втручання в ділянці плечей, рук, легень, бронх. Уникайте задушливих та забруднених приміщень. Тривалі капіталовкладення, початок затяжних справ, купівлю нерухомості та меблів краще відкласти. Рекомендується четвер з 8 ранку до 19.39 для інтелектуальної роботи, пошуку, накопичення та обробки інформації, коротких поїздок, відряджень, а також для написання та відправки кореспонденції, роботи в інтернеті, переговорів. Можна купувати товари, не розраховані на тривалий термін використання. П'ятниця та субота забарвлені у фіолетовий, отже, вони несприятливі для такої активності через 19-ту критичну місячну добу, що триватиме добу з вечора четверга до вечора п'ятниці та місяць без курсу, що буде в суботу весь день до 19.11. Енергетика критичної 19-ї місячної доби сприяє процесу морального очищення душі і думок. Проаналізуйте в п'ятницю свої думки та вчинки, щоб позбутися гордині, брехні, гніву, заздрощів та ілюзорних фантазій. Проаналізуйте, хто навіює вам негативні думки, та припиніть контакти з цими особами. Цей день попереджає про небезпеку не тільки потрапити в чужі пастки, але і підпорядкувати собі інших людей. Цього дня необхідно очистити себе та своє житло. Посидьте біля багаття, очистіть будинок вогнем свічки або лампадки. В суботу, по можливості, організуйте собі повноцінний вихідний, відпочиньте та дотримуйтеся рекомендацій для періоду місяця без курсу. А от в неділю, 16 жовтня, дуже вдало присвятити активності. Цей день в календарі Олени Осипенко та Юрія Боянова забарвлений у жовтий, що свідчить про сприятливість для різних справ, особливо в соціальній сфері. А ще неділя – День сонця. Цей день вважається вдалим для початку проєктів, підпису документів, покупок тощо. Недарма в багатьох календарях світу саме з неділі розпочинається робочий тиждень. Місяць цього дня йтиме водяним знаком рака. Як і близнюки, це також достатньо емоційний знак, однак більш вразливий. Можливі глибокі переживання, образи, виплеск емоцій на оточуючих. А ще це сімейний знак, знак турботи, тому в цей період зміцнюйте родинні стосунки, створюйте затишок. Ефективним буде лікування захворювань, пов'язаних з обміном речовин, хірургічні операції на ногах в ділянці колін, лише якщо ваш особистий прогноз підтверджує це. Відвідайте стоматолога, але не перукаря. Рак відповідає за грудну клітину, шлунок, підшлункову залозу, жовчний міхур. Бережіть вказані органи. Уникайте неякісної їжі, не перевантажуйте шлунок. Отже, весь тиждень з 10 жовтня місяць спадає. Протягом тижня він змінить 4 знаки зодіаку, які відповідають 4 стихіям – вогонь, земля, повітря та вода. Враховуючи рекомендації, обирайте найбільш сприятливий час тижня для втілення в життя планів. Характеристику місячних діб, що змінюються щодня, ви знайдете у календарі Олени Осипенко та Юрія Боянова в паперовій чи електронній версії. Друзі, підтримуйте щодня наші Збройні Сили та міста, яким найтяжче. Наші воїни поступово звільняють населені пункти сходу від окупантів. Ціна за це занадто велика. Але ворогу не перемогти наш сильний народ.
Ми – дочки та сини України, що стала синонімом незламності та хоробрості. Ми – найсильніша, найстійкіша та найщиріша нація. Тримаємо наш нібито невидимий та дуже важливий фронт. Працюємо в тилу, підтримуємо одне одного та не піддаваємося ворожим провокаціям. Слава Україні та нашим героям!